кожен міністр, в кожному міністерстві проведено дуже багато якісних змін. Дійсно, нам багато що не вдалося, що не встигли ми за рік зробити, але всі ми нормальні люди, досвідчені, і ми всі розуміємо, що реформи в країні, такі великі, як наша, не можуть відбутися ні за день, ні за місяць, і навіть не за рік. І тим більше в нас є досвіди наших сусідів, коли країни йшли до економічного процвітання 10-15 років. Цим урядом ми за рік вже дуже багато зробили реформ. І ми можемо продовжити цю роботу. Ми повинні розуміти, що ми розділяємо з ним відповідальність, і це не тільки їхнє завдання. Реформи в країні – це наше спільне завдання, ми повинні рухатися цим шляхом далі. Що саме небезпечне? Зупинитися. Зупинка – це настільки відкине нас назад, що потім, я вже не знаю, коли ми знову отримуємо цю енергію для змін в країні. Дуже багато сил, які на сьогоднішній день хочуть тільки одного – уряд відправити відставку, коаліцію розпустити, дострокові парламентські вибори. Політ їхньої фантазії надзвичайно дуже великий. Але чи можемо собі це дозволити?